вечірка. Так, це унікальна колекція хітів від Кока-Коли та МТВ. Рок, диско, хіп-хоп і дві збірки найкращих хітів. Збери 10 кришечок Кока-Коли із зображенням CD та гарантовано отримай свій компакт. А ще 3 поїздки на грандіозну вечірку МТВ в одну з європейських столиць. І кожна на 3 друзів. Наймодніша музика МТВ. Освіжаюча п'ятірка від Кока-Коли. Торговельна марка «Кей» представляє 18 травня о 20-й годині шоу-парк на Оболоні. «Руки вверх» з новою програмою «Уходи, якщо зможеш». Медіапатронат, новий канал та радіо «Столиця». Торговельна марка «Кей». «Кей» – це не секс. «Кей» – це білизна. Чому новий Head & Shoulders – шампунь проти лупи номер 1 у світі? Він настільки ефективний, що знищує лупу на 100%. Head & Shoulders. Завжди гарне волосся без лупи. Зображення. Абсолютно плоский екран. Потужний об'ємний звук. Флетрон. Неможливе стало реальним. На згадку коніка Сенчурія. Макдональдс представляє новий сандвіч Макчикен. Хрумке куряче філе. Салат латук. Макчикен соус у рум'яній булочці з зернами сезаму. Скуштуй нове Макчикен меню від Макдональдс. Коли любов до Нескафе стає дуже сильною, на світ з'являється нова 50-грамова упаковка, схожа на своїх батьків. Нескафе. Ваша тричі улюблена кава. Хосе Карерас. Концерт, який залишиться з вами на все життя. За сприяння Партії Зелених України. Прохолода разом з Ментос. Прохолода ти з Ментос, свіжий назавжди. Ментос – свіже рішення. У мене було тонке волосся і не було об'єму. Я рекламі не довіряла. Але моя думка змінилась. Після використання Pantene Pro-V додатковий об'єм. Треба використовувати всю систему. І шампунь, і бальзам. Моє волосся зараз здорове. Воно набуло блиску, об'єму. Його так багато. Зараз я відчуваю впевненість завжди. Pantene Pro-V. Ви полюбите ваше здорове волосся. У мене дуже гарний настрій, і люди, які мене оточують, також мають гарний настрій. Новий Dirol Arctic Fresh несе ураганну прохолоду півночі та миттєво освіжає подих. Dirol Arctic Fresh. Живи з усмішкою. Мажор. 2 поршні твого драйву. Останній раз. Спочатку посуд, малечі. Та це так довго. Ти ж знаєш, я мию Гала. З Гала бруд мить зникає. В тебе нова Гала? Так, Гала бальзам. А для чого алоє вера? Алоє вера захищає мої руки. А гліцерин? А гліцерин їх пом'якшує. Вже все? М'якенькі. Тепер можемо грати. Гала можна довіряти. Федерація футболу України представляє 27-28 квітня третій всеукраїнський дитячо-юнацький турнір «Кубок вуличного футболу». Провідний світовий виробник спортивної екіпіровки компанія «Адідас» – офіційний спонсор турніру. Анкети учасників отримай у фотосалонах «Фуджі Спорт». Адреси та умови читай у газеті «Команда». Тож 27-28 квітня Хрещатик – «Кубок вуличного футболу». Якщо вона і почервоніє, то тільки від насолоди, яку дарує «Комплімент». Печиво з найніжнішим кремом моїх улюблених смаків. Такий комплімент завжди до вподоби. Комплімент, і жінка розквітає. відчувай Орбіт лісові трави. Несподіваний аромат лісових трав продовжує дивувати знову і знову. Новий Орбіт лісові трави. Неймовірний смак та захист від карієсу. ДАКС Арктика. ДАКС Альпи. Свіжі запахи. І чиста білизна. Гарна ціна за чудове прання. Спробуй новий ДАКС. Скейт, на этом стоит остановиться. Ласуня! Ласуня! Діталакт для малюків. Ласуня. Що є проблема, існує її вирішення. Телефонна психологічна служба журналу «Наталі». Щоденно з 9 до 20 години. Телефон 251 81 81. Видавництво «Бліц-Інформ».